Всім привіт! Сьогодні я розслідую, у вас Путіна все таке було. Ну, звичайно, не слова. Ну, дивіться, наприклад, ось собі такий йдеться, доволі. Планшет, телефон, коротше, несуть. І це випадково випадок. Звичайно. Хоча може розбитися секунду, це не завжди. І, коротше, ви піднімаєте дуже підносити влучити збирати її. І, коротше, і происходить такий момент. Вам якимось чудом везе. Не розбилися, розуміється. Гадайте, нічого не розбилося. Це я, якщо це послідовно, якщо вам повезло, тому що буде корисно. Всім пока.